До Житомирського військового навчального центру потрапив у серпні 2022 року, розповідає 41-річний Денис Надобта з Хмельницького. Свій військовий шлях, каже воїн, розпочав з навідника кулеметного розрахунку 46-ї десантно-штурмової бригади. Перше бойове зіткнення відбулося у листопаді 2022-го поблизу населеного пункту Озарянівка Бахмутського району. Тримали позицію, щоб окупанти не прорвалися. Ну, не повністю, 4-5 суток ми тримали. Ми були в полі, яма була така, а за це десь метрів 20-30 була посадка. І вони от звідти лізли. Найбільше, каже, згадуються обстріли. Розривається, там вся, сидиш в окопі, вся земля на тебе сипеться, трасеться все. Під час штурму посадки у Бахмутському районі, розповідає, отримав поранення правої ноги. Ми зайшли, виходить, нас на точку висадки, і нас почали обстрілювати. Я не знаю, чи вогом, чи це, і, виходить, попали там, де ми сиділи. Ну, була не окопа, була така як вирва. І почало прилітати, і так отримав поранення. Осколочне стопа нога. Після військово-лікарської комісії був визнаний обмежено придатним до військової служби, каже Денис Надобта. З січня 2024-го переведений до Летичівського районного територіального центру комплектування. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.